настрой боевой, девочки готовы, все хотят играть и все хотят показывать результат. Нужно отыграть от защиты, убежать. Так намного легче будет. Если не будет защиты, будет все плохо. На левый край меня готовят. И готовилась, и все это время готовилась на левый край. В клубе останнім часом ти більше в задній лінії. І, зокрема, в останніх матчах ти грала розігруючи. Чи Да. Впала навички на лівому краї? Ну, я думаю, нет, и по тренировкам так же само. Ну, оно не пропадает, мастерство как бы. Збірна зібралась відразу після туру у Миколаєві, який був вдалим, можна сказати, для команди, для Реала. І ти показала класну гру, вела за собою команду. В хорошій формі перебуваєш зараз? Так, да, я старалась максимально підійти к этим іграм, тому що ігри вдома смотрять многі, і в тому числі мої воспитанці, которыми я займаюся, хотілося для них більше зіграти і показати примір. Реал показав вражаючу гру, дуже сильну гру в домашніх матчах. Ну, це таке враження ззовні. Ти що скажеш про гру вашої команди з останнім часом? Чи дійсно ви додали і в чому саме? Ми також старалися грати від защити. Всі готувалися, ми дивилися ігри. Тренер, понятне діло, розбирав ігроків і готував нас в кожній команді по-разному. Я считаю, получилось в защите сыграть.